За всіх дітей, які мають повернутися додому. Поверніть дітей додому. Ця демонстрація є нетрадиційна, не лише тому, що відбувається одночасно в шести містах, навіть за межами Словаччини, але й тому, що підтримати її прийшли діти. У Братиславі перед президентським палацом зібралося приблизно 150 людей, переважно матері з дітьми. Я думаю, що жоден громадянин цій ситуації не може залишитися байдужим. На площі була і Елеонора Штуденцова, яка говорила не лише про своїх внуків Мартінка і Самка, але й про систему, яку треба змінити. Пані Цісарова це сама не здолає, поки вона там буде мати 18 людей. Поки там залишаться ті самі люди, на жаль, вона сама не зможе зробити нічого. Потім прочиталися конкретні вимоги організаторів, щоб це не лишилося лише на словах. На кінець головних організаторів запросили за браму президентського палацу. Зустріч відбулася за замкненими дверима. Кошиці, 14:00. На площі в центрі збирається приблизно 40 батьків з своїми дітьми. Навіть після декількох тижнів підтримка Івани Бор не припиняється. Поки ми не побачимо, як Івана виходить з спеціально призначеного літака з своїми дітьми, а за нею далі і далі діти. На сьогоднішньому протесті вимагали, щоб урядовці несли відповідальність. Цього разу це стосувалося словацьких працівників посольств, яким, на думку жінок з Кошиць, ці випадки втікали поміж пальці. Пані Гашпаровичова могла теж вплинути на чоловіка, вона є матір'ю. І в середу зійшлося декілька активістів, які хоч так скромно прийшли виявити свою солідарність матерям, які втратили дітей проти своєї волі. Також і в Празі знайшлися люди, яким це не все рівно. А паперові літаки літали і там. Подібна акція відбувалася і в Бельфасті. Мирні протести на цьому не закінчуються. Інформаційний штаб телеканалу Йой.